Залишився лише попіл. У Знам'янці Кіровоградської області дотла згорів притулок для тварин, що знаходився на території приватного домоволодіння. Це майно трапилося через стару грубу. Вона не витримала перепаду температури і тріснула. Вогонь з тріщини перекинувся на оселю та спалив побутову техніку. Нікого з людей, які б могли загасити полум'я, всередині не було. Від диму вчаділи 40 безхатніх тварин, вціліла лише одна кішка та ще 12 собак, які перебували на дворі. Тваринам наразі волонтери шукають нове місце для перетримки. Лікарства, холодильники, все погоріло, все. Ну, по факту чого-то ми не спасли. У нас були лампи там бактерицидні, наприклад, ну, це як кварц, тільки безпечний. Ну, все потекло, ну, все поплавилось. Ищемо зараз, де ми можемо працювати далі.